Для майже 16 300 учнів Ужгорода та їх батьків дистанційне навчання під час карантину стало справжнім випробуванням. Більшість школярів мріють повернутися до звичного способу навчання і сумують за школою та однокласниками. Ну, я думаю, що ліпше в школі вчитися, тому що так там більше буде розуміти. Ну, важко сприймати. Але кожного року дають тести і все. Двоє. Важко, дуже важко, тому що ми працюємо. А діти як, що кажуть? Дещо розуміють, дещо не розуміють. З університетом легше, з школою дуже важко. Чесно, нам дуже важко. Є знайомі діти, які не зовсім розуміють цю систему, і це досить важко, тому що дитина звикла до авторитету якогось. І зараз, коли вони втрачають цей авторитет в очах людини, і коли батьки працюють, батьки зайняті, у батьків немає можливості проводити так багато часу з дітьми і якось їх змушувати вчитися, як це завжди було, у дітей втрачається мотивація будь-яка. Ну, наприклад, мої знайомі діти, вони вже з меншою охотою щось роблять, з меншою охотою вчаться. Наприклад, якщо математика їм ніколи не подобалась, вони їх вчити не будуть. Має свої переваги в технічній базі, тому що можна одразу давати завдання онлайн різного роду. Іноді втрачається оцей живий зв'язок, але, в принципі, мені здається, зараз діти дуже звикли на інтернет-спілкування, тому, в принципі, нормально. Понад 1400 педагогічним працівникам 27 закладів загальної середньої освіти Ужгорода довелося освоїти нові форми освітнього процесу із застосуванням засобів зв'язку нових технологій для комунікації з учнями. Наші вчителі, напевно, навчилися по-новому дивитися на своїх учнів. Вони по-новому почали використовувати технічні засоби, можливо, ті, які вони не використовували до цього. Я можу зазначити, що роботи побільшало, тому що всі почали відповідально ставитися до виконання своїх обов'язків і до того, що вони дають своїм учням і який зворотній зв'язок діти реагують чи не реагують на їхні подання матеріалу. Всім в теперішній час є нелегко, але від нашої згуртованості і від того, наскільки ми готові сприймати виклики суспільства, ми вийдемо з цієї ситуації, напевно, більш сильними і готовими до будь-яких викликів. Згідно з розкладом, вчителі проводять уроки онлайн за допомогою платформ Classroom та Zoom, або ж дають посилання на записаний раніше матеріал. Завданнями та відповідями обмінюються, а також проводять консультації за допомогою Viber, Telegram, месенджера. Вихід для школярів, які не мають доступу до інтернету, відеоуроки, трансляція по телебаченню, а комунікують у телефонному режимі. Опрацювали платформу Classroom. Досить зручна, тому що відразу видно після завдання, якщо певні завдання оцінюються, то оцінка відсилається дитині, батьки можуть бачити, і свої оцінки бачать лише самі діти і їхні батьки, весь клас не бачить. Тобто дотримуємося ще й тих норм законодавства. Багато можна на цій платформі вести відразу таких приватних коментарів дитині, пояснюючи, де її помилки у виконанні того чи іншого завдання. Чи не побоялися вчителі використовувати інші платформи, де можна було проводити відео уроки. Це платформу Zoom. Зараз процентів 60 вчителів використовують у нашому закладі. Новий формат організації освітнього процесу і адаптації до дистанційного навчання дався важко, кажуть як вчителі, так і учні. У будь-якому випадку сприймають це як досвід і хорошу практику на майбутнє. Насправді важко, тому що треба весь свій багаж напрацювальні, який у тебе є, перевести по суті в електронний формат. Вчитель витрачає зараз багато зусиль, щоб самому освоїти всі ці речі. А щодо учнів, то по-різному. Є учні, яким подобається такий формат, є учні, яким такий формат не подобається, вони ходять у школу. Ну, різні діти, які відповідально до всього ставляться. Але головне мета, для чого ми це все робимо, то в принципі, якщо ця мета у всіх одна, то результат ми можемо отримати. Якщо педагоги середньої і старшої ланки комунікують в основному з учнями напряму, то вчителі перших-четвертих класів більше уваги приділяють співпраці з батьками школярів. Діткам подобається. Насамперед, коли вони вперше побачили один одного, їм подобається, махають ручками, вітають один одного. Але труднощі були з тим, що не всі мали змогу зразу під'єднатися до цих онлайн-конференцій. Розробляємо перевірочні роботи. Маємо можливість спілкуватися з дітками, маємо можливість спілкуватися з їхніми батьками. Це такі консультації з метою врахування навантаження на дитину, розробити графік
дистанційних підсумкових робіт. Тому що ви знаєте, що зараз оцінювання річне повинно відбутися на основі і першого семестру, і врахування оцих дистанційних робіт. І однозначно із врахуванням побажань батьків. Щодо успішності учнів, вчителі однозначні. Хто вчився у школі, той виконує всі поставлені завдання на карантині. Хто хитрував чи лінувався до цього, так само ігнорує навчальний процес дистанційно. Залежить від ставлення учня до навчання. Ми розпочали і запроваджуємо введення електронного журналу, відповідно в якому будуть відзначатися і оцінки, які вони отримують, і той матеріал, який вони проходять. Освітній процес 2019-2020 навчального року у школах Ужгорода триватиме до 31 травня. Буде виконано навчальну програму. Наші педагоги по можливості з застосуванням різних форм і методів будуть моніторити і досліджувати, як наші учні засвоюють ту програму, яку вони надають. Можливо, буде проводитися перевірка знань в різних формах. Тобто це можуть бути і тести, це можуть бути і якісь... синхронна перевірка знань, тобто в онлайн-режимі. Педагогічна рада має затвердити і прийняти рішення стосовно того, як вони будуть оцінювати своїх учнів. Повторюся, з врахуванням всіх технічних заходів і можливостей педагогів і учнів. Оцінки школярі отримують відповідно до критеріїв, визначених вчителями. Підсумкове оцінювання буде проходити по поточних результатах дистанційного навчання, а учні, які не долучилися до процесу, отримують оцінки на основі першого семестру і тих днів, протягом яких вони відвідували школу до карантину. З випускниками 11 класів ми сподіваємося на те, що зовнішнє незалежне оцінювання буде у нас розпочато з 25 червня. Наші випускники успішно здадуть його і будуть абітурієнтами і вступлять до вищих навчальних закладів. Державна підсумкова атестація для учнів 4-х та 9-х класів відмінена цього року. Як засвоїли учні програмовий матеріал, педагоги перевірять вже на початку наступного навчального року. І тоді вже можна буде підвести підсумок ефективності дистанційного навчання.